До інших історій цієї війни. Оборонці України шанобливо називають її Миколаївна і дали позивний Комбриг. А вона знає всіх поіменно. На позиціях про волонтерку Наталію з Миколаївщини складають легенди. Чому і за що прославилася, розкажемо далі. Пиріжки печемо на херсонський напрямок для наших військових, для наших діточок, для наших хлопчиків. Від ранку пані Наталя порається на кухні, готує на позиції обід. Тут вже є супчик з фрикаделечками зробила, а зараз буде овочеве рагу ще зроблю. Такими позиціями, відеречками такими. Наталі допомагає донька Ольга. Господині одразу міркують і про вечерю для бійців. Салатик під шумою, холодчик. Водночас на подвір'ї фарбує тканину для маскувальних сіток. Шукаємо по всім нашому селі, де в кого є які простирадла, простині, щось таке, щоб красимо в такі кольори, щоб кольор нашої землі. Сіточки плетемо, бо нашим хлопцям дуже треба. Дуже потрібні сітки. Хлопці чекають. Ми тканину красимо, кожну клітиночку, кожна позиція, скільки ось їздять наші військові, плетемо. До пані Наталі приїздять бійці з різних міст. Волонтерка вже стала легендою. Вже більше 150 десь так є. Їдуть з усієї України. Взагалі колись приїхали з Сумської і кажуть, а ви Миколаївна, я. А нам сказали, що ви Миколаївна, а ми вас знаємо. Я кажу, а звідкіля ви мене знаєте? Про дорослих чоловіків жінка піклується, як про рідних дітей. З ними разом радіє успіхам, засмучується, якщо є втрати. Пробачте, сльози материнського. Немає чим. Я не маю ні чоловіка, не маю ні батька, ні брата. Але ці хлопці, вони всі мої дітки. Я їх люблю всіх, як своїх. Я жду їх кожного дня, саме тяжко ждати їх з позиції, коли вони приїдуть. Вдячні бійці навіть дали волонтерці позивний «Комбриг». Адже жінка підтримує їх з перших днів Великої війни. Її не спинити ні обстрілами, ні темрявою, жартують односельці. Вона їсти військовим на ліпе вареників на мопеді привезе. Ще з доставкою на дом, ще і вечором, вже й темно. Я ж обіцяла вам сьогодні вареники. Я казав, не робіть, ляжте, відпочиньте. Та я ж обіцяла, на мопеді потемнує вареники. Коли ж херсонці спіткало лихо через підрив окупантом Каховської ГЕС, пані Наталя підставила плече їм. В кожне село щось стараються, дадуть її брезенти на хату перекрити, в неї якісь лежать, вона ті брезенти пачку візьміть. Хліб пекли тут прямо, тут ціла пекарня була. На запитання, звідки бере сили працювати вдень і ввечері без вихідних, Наталя відповідає просто. І дуже мені приємно за те, що нас чекають. Нас діти чекають і чекають наші сітки. І наші волонтери відвозять зразу на передову. Жінка молиться за кожного з оборонців і мріє, щоб всі вони повернулися додому з перемогою. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».